В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Грабанчук. На Дніпропетровщині зафіксували нові випадки сказу у домашніх тварин. Тож, як вберегтися, сьогодні дізнаємося від завідувача відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галини Шамочкової. Пані Галино, вітаємо вас. Раді бачити. Вітаю. Ну, власне, саме слово «сказ» вже лякає. І тим паче, коли у нас є нові випадки. Тож, розкажіть, будь ласка, що таке сказ? Яка ситуація? Сказ у нас реєструється в області, реєструються випадки на Україні. Це особливо небезпечне інфекційне захворювання, яке передається, якими хворіють як тварини, так і люди. Людина може уражатися, коли контактує з хворою на сказ твариною. Це і покуси, і ослинення, і також є в умовах лабораторних проведення робіт з тваринами, також може бути ураження на сказ. Сказ – це таке захворювання, яке в 100% випадках, якщо не проводиться лікувальна профілактична імунізація, закінчується летально. Не існує лікування від цього захворювання. Тому дуже велика повинна бути насторога до цієї інфекції, як серед працівників лікувальних закладів, так і від у самих осіб, які постраждали від укусів тваринами. Я правильно зрозуміла? Тобто, якщо людині не вводять ін'єкцію певного препарату протягом певного проміжку часу, тоді вона помирає? Так, да, це так. І у нас реєструються випадки захворювання на сказ в світі, також вони реєструються. На Україні в 2020-2021 році не реєструвались випадки сказу серед людей. А вже в 22-му році зареєстровано два випадки. Це Харківська область, один випадок, і один Житомирська. В Житомирській області у тимчасово переміщеної особи з Запорізької області. Ці двоє людей постраждали від укусів тваринами, проте лікувально-профілактичну імунізацію не отримали і летально закінчились ці два випадки. Оце така ситуація серед людей. То, що відносно Дніпропетровської області, то останні випадки у нас реєструвались у 2017 році. А взагалі з 2015 по 2017 рік в області зареєстровано 4 випадки сказу серед людей. І також у нас два випадки були серед жителів Донецької області, які були доставлені в нашу лікарню. І отримували там лікування таке вже симптоматичне. Оце таке. Ну, ми повинні пам'ятати, що, по-перше, джерело інфекції в природі – це тварини. Тварини хворіють як дикі. Основне в дикій природі – це руда лисиця, тому щорічно визначається щільність цієї лисиці на 1 тисячу гектарів. Дикі тварини нападають на домашніх тварин і їх уражають. У нас у 2022 році зареєстровано було 14 випадків сказу серед тварин. У нас це в Дніпропетровській області, так. Да. А вже за 2 місяці 2023 року зареєстровано вже 11 випадків. Розумієте, що ми майже річну кількість випадків за 2 місяці вже ми її досягли. Це в основному тварини, які постраждали від укусів диких тварин, і потім уже у них розвинувся сказ. Серед них це є 2 лисиці, це якщо проводиться відстріли, також вони досліджуються. Є коти, собаки, є свійська домашня тварина. Оце основні такі наші випадки. В цих вогнищах, де є тварини, страждають люди, тому що ця хвора на сказ тварина нападає на людей, може наносити укуси чи ослинення. Тому необхідно дотримуватись таких заходів профілактики, для того, щоб не було цього покусу і не потрібно було звертатись за медичною допомогою. Для цього у нас існує служба зооконтроль, яка контролює численність тварин,
Тварини обов'язково, от, якщо є міста скопичення бродячих тварин, обов'язково ця служба виїжджає, проводить стерилізацію тварин і щеплює їх проти сказу. Щеплення проводиться на один рік. І якщо така ситуація, ви бачите на вулиці от, з кліпсами тварини, це значить, вони вже отримали щеплення проти сказу. Оце наша задача для того, щоб проводити облік тварин, щеплювати їх, для того, щоб було менше випадків сказу серед тварин. Тому що природні вогнища сказу, вони існують. Я вже казала, це руда лисиця, вовки, які є також на територіях, особливо зараз, коли отакий стан, переміщуються тварини, і тому є небезпека. Тому отакі заходи, якщо десь скопичення тварин, будь ласка, ви їх уникайте. Якщо це десь у вас в житловому будинку, звертайтесь у цю службу. Вона обслуговує місто Дніпро і також території області, якщо звертаються, там заключують договір, тоді вони виїжджають і виконують всі заходи. Ну, а якщо вже трапилось таке, так, що чіткий алгоритм. Да, людина постраждала від укусів, треба негайно звертатись за медичною допомогою. Якщо тварина відома, то профілактичні щеплення не призначаються. За нею встановлюється медичне спостереження протягом 10 днів. Тому що тварина може бути хвора, але і в неї вже є вірус в слюні, але ознак захворювання в неї ще немає. Які ознаки? Якщо це дика тварина, вона вже не має страху. Вона заходить в будівлю до людей, нападає на сільськогосподарські тварини, кусає собак. В общем, вона вже не боїться людей. Іде і гине там на території оцих садиб. А якщо це домашня тварина, вона починає, у неї відсутні вже, вона нічого не їсть, або їсть не таку їжу, яку не притаманна їй, звичайно. І така стає агресивна, нападає на людей, кусає і також гине потім. Це вже домашні тварини. От поки ще нема оцих ознак, вона вже може бути заражена. Тому йде спостереження протягом 10 днів. Тому якщо такось трапилось, зважайте, чия це собака, беріть телефон господаря, щоб провести спостереження, щоб вам не робили щеплення. Це таке, якщо тварина невідома, втекла, однозначно проводяться щеплення. Но перед тим, як призначити такі лікувально-профілактичну імунізацію, треба обробити рану. Це може трапитись в таких умовах, де нема медичної допомоги. Тому ви повинні пам'ятати, що треба рясно промити рану теплою водою з мильним розчином протягом 15 хвилин, для того, щоб вірус не фіксувався в рані, бо він нейротропний, він дуже швидко по нервовим волокнам досягає головного мозку і уражає важливі центри, дихальні оці всі центри, які життєдіяльність людини забезпечують. Тому от, і ця ж обробка така ж проводиться і в лікувальному закладі, якщо ви звернулись. Ще раз нагадую, вимивають рану водою рясно, потім краї рани обробляють 70% розчином спирту або і 5% розчином йоду. І потім уже вирішується питання щодо проведення лікувально-профілактичної імунізації. Якщо ви звернулись не пізніше 3-го дня і є покази до введення комбінованого курсу, то вам вводять антирабічний імуноглобулін і починають вводити вакцину антирабічну. Вона вводиться на нульовий 3-й, 7-й, 14-й, 28-й день, і ще може бути ревакцинація на 90-й. І це щеплення, воно діє один рік. А чи є ці препарати в аптеці? Ці препарати є в лікувальних закладах, які надають допомогу. Це де є травпункт, де є хірург. Тому треба звертатись в такі заклади наші, які є на території всієї області, і отримувати цю імунізацію.
Тому що якщо не проводиться своєчасно, от всі випадки, коли у нас, які у нас були в області, це всі випадки, коли люди відмовились від проведення щеплень, не звертались за медичною допомогою. І закінчилось так дуже прикро. Пані Галино, от резюмуючи, якщо мене вкусила вже візуально скажена собака з симптомами сказу, і вона втекла після цього, от мені що треба робити? От одним реченням. Негайно звертатись в заклад охорони здоров'я і отримувати курс лікувально-профілактичної імунізації. Все, це однозначно. Тому що лікування цієї хвороби немає, тільки полегшують стан хворого. Там такі от заходи проводять, щоб не було ні потягів, ні вода отліється, людина не переноситься, вона суперзбуджена. От, і потім параліч наступає усіх центрів, людина гине. Дякую вам. Чи будуть питання? Так, Галина, скажіть, будь ласка, взагалі, які ознаки у людини, у якої знайшли сказ, так, і що робити, і може, чи може бути ця людина для оточуючих, ну, скажімо, небезпечною? Зрозуміло. Ну, у нас от останній випадок сказу, я не розповіла. Інкубаційний період – це від моменту попадання збудника в організм до розвитку клінічних ознак від 1 до 3 місяців, може продовжуватись до 6 місяців. От у нас такий був укус, він десь був в серпні, і в січні хвора звернула увагу, що вона не може пити воду, вона збуджена. І буквально через декілька днів людина померла. В основному це паралізується, вона не може пити воду, може підвищуватись температура, вона не переносить потягів, на звуки дуже така реакція. І наступає параліч дихальних центрів, людина гине. Оце такі основні ознаки. Питання ще було. Так, є інформація, що з 1986 року до 2015 не було зареєстровано жодного випадку сказу. Це через те, що ніхто не хворів, або якась інша причина такої великої паузи? Ні, вони ж випадки по Україні реєструвались. У нас в області не реєструвалось таких випадків. Ці випадки повинні бути лабораторно підтверджені. Діагноз. Може, це така могла ситуація бути, коли під маскою інших інфекційних захворювань протікав сказ. Людина могла не звернутися за медичною допомогою. Тому це статистика серед тих людей, які звернулись, виставлений їм діагноз і включено в звіт, в статистичну форму. Так, і останнє питання. Наскільки я зрозумів, то це невиліковна хвороба і в принципі, варіантів, як тільки уберегтись потрібно від укусу, а якщо вже вкусила, то варіантів вижити немає. Я правильно зрозумів? Так, да, у нас випадків на Україні, щоб встановлювався діагноз сказ і одужала людина, не було. Тому це таке, про це повинні пам'ятати, звертатись обов'язково за медичною допомогою і отримувати профілактичну імунізацію. Я правильно розумію? Тобто, в принципі, для нашого регіону, як і для України, сказ як інфекція характерний. І навіть якщо він не реєструється, то ми маємо розуміти, що він є, природньо він є, от, наприклад, у лисів. І те, що люди, багато людей не можуть не звертатися посимптомно, і, або ж здається, що людина має зовсім інші симптоми і інші захворювання, але насправді це сказ. Тобто, статистика теоретично може бути набагато більше. Так, да, це статистика серед тих тварин, які доставили на дослідження ветеринарні клініки, які досліджували. А дуже багато тварин гине, які нікуди не доставляють на дослідження. І треба, я хочу звернути увагу, якщо у вас трапилась така ситуація, то направляйте на дослідження. Звертайтесь до ветеринарну клініку для того, щоб служба ця провела дослідження і підтвердила або виключила сказ у тварин. Ну, я насправді от
трохи уявила і розумію, що коли людину вкусила собака агресивно, то ну я, наприклад, би точно не побігла ловити цю собаку, розуміючи все одно, що треба її дослідити, і треба зрозуміти, чи є в неї сказ. Ага. То ти ж бігом накивав п'ятами, аби тебе ще раз не вкусили. Тому от саме через це ми розуміємо, що цифри можуть бути так трохи іншими. І особливо ж треба пам'ятати, що дуже важливо, куди вкусила. Це кінцівки верхні і обличчя, дуже небезпечні зони такі, найбільш небезпечні. Тобто, якщо вже варіантів немає, собака вже на тебе біжить, то краще ноги підставляти. Вибачте, якщо так це буде цинічно. Хоч у нас були і випадки сказу серед людей, що і кусала за кінцівку, також закінчилось летально. Тому, ну, більш важкі укуси – це коли за обличчя і за верхні кінцівки. Дуже вам дякую за важливу інформацію, важливу для нашого життя. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з завідуючим відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галиною Шамочковою про те, що на Дніпропетровщині фіксують нові випадки сказу у домашніх тварин. Ми поговорили про те, як вберегтися, тож, будь ласка, дбайте про свою безпеку і своє здоров'я. З вами була Анна Гарбунчук, а зараз ми перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».